До 22 листопада кожен бажаючий може подати свій проект на конкурс малих грантів. Тематика надширока – від екології міста до тактичного урбанізму, тобто проекти спрямовані на локальні та короткострокові зміни міського середовища. Там є кілька направлень – це і урбаністика, і соціальне підприємництво, і розвиття місцевих ініціатив. Це конкурс міні-грантів, максимальна сума отримання гранта – 5 тисяч доларів. Агенція розвитку Миколаєва запросила до міста керівника проекту, бо перший такий конкурс показав – цікавість до урбаністики в Україні надвисока. І городяни мають і можливості, і бажання самі змінювати своє середовище. Ми тоді недооцінили цей пілотний набір, адже коли ми його оголосили, набір тривав 3 тижні, і у нас було близько 260 заявок, а бюджет, який ми виділили, це було тоді тільки 25 тисяч доларів. Так, грубо кажучи, ми могли покрити 5 проєктів. Сьогодні фінансування значно розширили, втім змагання серед конкурсантів буде неабияке. Адже зала бібліотеки імені Хмирьова з трудом вмістила всіх бажаючих ознайомитись із конкурсом. Організатори наголошують, проекти мають працювати на реальні, конкретні результати зі зміни міського середовища. А цілі їх мають бути не комерційними, а політичними та нерелігійними. Докладніше із положеннями конкурсу можна ознайомитись на сайті dreamactions.com.ua. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, MSN.